У тернопільській школі номер 27 перед початком тестування на вході кожному вимірюють температуру та роздають одноразові маски. Юлія Лучик – випускниця Тернопільської класичної гімназії. Абітурієнтка розповідає, як складатиме тести під час карантину. В умовах карантину, перш за все, обов'язково потрібна маска. Одна маска на 3 години. Ну, тут дають, до речі, змінні маски. Можна з собою принести також пляшку з водою без етикетки. Ваші документи, запрошення 27-ма, школа 27-ма, ваш паспорт. Масочку зніміть, щоб я вас побачила. Так, дякую. Для допуску до пункту тестування учасникам потрібно мати 3 документи, розповідає абітурієнтка Ірина Цимбалюк. Запрошення перепустка, її можна легко роздрукувати. Мій ID-карточка має і сертифікат. У 21 аудиторії розмістили 304 учасники. Тут працюють 56 педагогів, повідомив відповідальний за пункт тестування Ярослав Вовк. За його словами, підвищеної температури ні в кого не виявили. Кожен учасник тестування сам сидить за партою на віддалі 1,5–2 метри. Так що створені такі умови, щоб учні не могли заразитися коронавірусом. Зараз 10:50, час входу у пункт тестування завершується, тому двері закриваємо і надіємося, що всі наші учасники тестування пройшли. Пункт тестування у 27-й школі закрили, абітурієнти почали виконувати завдання, робитимуть їх протягом 3 годин, буде 1 технологічна перерва. У 24-й школі складали тести з математики 221 учасник. Цього року під час перерви металошукач не застосовували, повідомив поліцейський Юрій Процик. Цьогоріч з Міністерства освіти прийшла вказівка відповідальному за ЗНО з математики. Не було вказівки, щоб перевіряти на металошукач дітей. Амір Пенцак із 28-ї школи склав іспит за 2,5 години. З 35 завдань було 20 тестових, пару відповідностей і пару письмових задач. Більшість зробив, звичайно, багато пропустив. Анастасія Левчук після закінчення тестування забрала чернетку, щоб звірити завдання на сайті Івано-Франківського центру оцінювання якості освіти. Як тільки на сайті з'являться результати, я з чернеткою перевірю і зможу тоді знати приблизно свій результат. Відповідальна за пункт тестування у 24-й школі Галина Яворська опечатує контейнер із роботами учасників. Контейнер з зворотними секюрпаками заклеїли і відправляємо в місто Дніпро. Будуть перевіряти. Як розповів відповідальний за ЗНО в області Юрій Шайнюк, роботи з математики розпочнуть перевіряти 2 липня. Результати будуть відомі до 15 липня. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.